ситуация вот аварийная, дороги, тут можно ноги поломать. Единственное, в 11 году мы отсыпку делали, но оттуда идет поток воды, и все это смыло нашу работу. Все, а асфальтировано нашему дому 42 года. І до сих пор ще ні разу не мінялася. Тамара Володимирівна – голова житлового кооперативу одного з будинків на вулиці Батюка. Жінка скаржиться, їх внутрішньодворова дорога не бачила ремонту десятки років. І таких дворів у Слов'янську сотні. Реалізація програми з ремонту внутрішньодворових та під'їздних доріг стартувала приблизно 2 місяці тому. З місцевого бюджету вже виділили 2,5 мільйони гривень. І ремонтні роботи розпочалися. Мер Слов'янська проінспектував двори, які потрапили у список на ремонт. У будинку на вулиці Батюка 6 старий асфальт вже зняли і найближчим часом почнуть асфальтувати. Дочекалися і відновлення дороги мешканці будинку на провулку Виноградному. Ходити неможливо. Тут скільки людей падали, старики. Знаєте, як ходять. Переулок Виноградный 3 для эксперимента, наверное, можно позвонить в службу такси. Если они еще не знают, что здесь сделана дорога, машину вы сюда не вызовете. Пройшовся Вадим Лях и по новенькому асфальту у микрорайоне Химик. Виконанням робіт залишився задоволений. Значит, слой 5 сантиметров, плюс фрезеровка на 2 сантиметра. То есть, ну, уверен, что смело могу сказать, что 10 лет ми сюди вже не повернемося. Усього на ремонт внутрішньодворових та під'їзних доріг виділять 5,5 мільйонів гривень. Почнуть з найбільш аварійних. Список формувався за рішенням комісії, що обстежувала будинки. Надалі ж планують скласти графік ремонту та оприлюднити його у ЗМІ, аби мешканці Слов'янська знали, у якому році почнеться ремонт і у їхньому дворі. Щоб було всім зрозуміло, и не волновались люди, что они останутся без ремонта. В ближайшее время появится, наверное, общий график, с депутатами обсудим, то есть, чтобы понимали, что если не в этом году, чтобы люди знали, в каком году они это все получат, и в каком месяце, будь до месяца, скажем так. А поки ведутся ремонтные работы, мешканці деяких вулиць вже встигли оцінити їх якість і почали надходити скарги на відсутність бордюр вздовж тротуарів, неналежного укладання асфальту біля каналізаційних колодязів та зливоприймачів та, власне, якості самого ремонту доріг та тротуарів. Але комунальники запевняють, все контролюють і порушень не виявили. Контролюємо. Постійно на дорогах при укладці асфальтобетону. Все время контролюємо толщину слоя, обов'язково качество асфальтобетону. Було б, звісно, более целесообразно сразу в проектно-сметную включать ремонт люков, но в связи с тем, что они на сегодняшний день принадлежат и связи, и водоканалу, то есть разным организациям, здесь есть такой небольшой юридический момент. Но я думаю, на следующий год мы его отработаем, и уже следующие дороги будем делать уже сразу комплексно вместе с заменой люков, привлекать либо организации, либо самостоятельно за счет городского бюджета. Новенький асфальт і у дворі 9-поверхівки на вулиці Свободи, 38. Ями по коліна для мешканців цього будинку стали історією. Молодці, добре. Звісно, люди довольні. Тут ями були по коліна, можна було провалюватися. Дякую, звісно. Ми довольні, тепер ходимо, хоч не спотикаємося. Все добре. Це вперше за 30 років нам зробили таку дорогу. Йде при виконанні бюджету порядка 10 мільйонів в місяць. Якщо такими темпами ми будемо йти і далі, к кінцю року у нас знову з'явиться в сумму в размере 60, может быть, 50, ну, хотелось бы даже 70 миллионов гривен, которые бы мы могли бы тоже дополнительно пустить на освоение, вот на такие программы, на детские площадки, которые мы тоже сказали, что за 3 года задача снабдить.